Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії політичний експерт Руслан Синельников та громадський діяч Олександр Скупченко. Здравствуйте. Доброго вечора. І найближчим часом говоримо про таке. Зеленський у спортзалі розповів про перемовини з Путіним. Зеленський не виключає, що може обговорити з Путіним транзит газу під час зустрічі в Парижі. Переговори щодо транзиту газу можуть відбутись 5 грудня. Міністр Оржель. Росія відповіла на ідею Зеленського поговорити про Крим. Президент Володимир Зеленський вважає, що діалог з російським лідером Володимиром Путіним необхідний для завершення війни на Донбасі. Про це він сказав у черговому відеозверненні, яке записав у спортзалі. За словами Зеленського, Україна могла би обійтися і без діалогу з Путіним. Проте в такому разі ситуацію з вирішенням конфлікту на Донбасі можна порівняти з бігом на біговій доріжці. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Тобто ми просто не хочемо бути на місці, ми хочемо, щоб все це закінчилось. І ми знову були великою країною. Україна. Отож, переходимо до обговорення. Пане Руслане, почнемо з вас. Ну, взагалі, такі меседжі, коли вже Зеленський то в машині Тесла, то йдучи по вулиці, тепер він на біговій доріжці, розповідає про те, що бігова доріжка, вона ефективна тільки для витрачання калорій. Але, до речі, я вважаю досить влучне порівняння з тим, що, ну, на мою думку, не говорячи з Путіним, неможливо. Ресерський вирішує проблеми ДНР, ЛНР, ми знаємо, одна людина. Ну, ми розуміємо, що потрібно, коли говорять про окупаційну адміністрацію, потрібно говорити про тих, хто ними володіє, хто є їхніми власниками проксі. В цій ситуації, звичайно, діалог з Путіним він мав би вестися відразу, від самого початку, і, напевно, саме на нього і розраховував Путін. Але оскільки він був неефективний, оскільки відразу не було знайдено переговорних точок і, можливо, пошук виходу з конфліктної ситуації, відповідно, цей конфлікт затягується, заглиблюється, і ми бачимо, що ми зараз в такому перебуваємо в глухому куті, в якому, скажімо, різні формати, які раніше підписані, до сих пір не виконувались. І зараз, скажімо так, навіть перше питання про припинення вогню, воно так досить умовно дотримується. Тобто в одних місцях йде розведення військ, а в інших місцях продовжуються обстріли і гинуть люди. В цій ситуації, звичайно, діалог – це те, що дозволяє дипломатичним методом вирішити будь-які сторони конфлікту. Пане Олександре, а яка ваша точка зору стосовно того, що Зеленський таки нарешті не звертається, що я можу зустрітися з Путіним тільки в присутності там лідерів Нормандської четвірки, чи обов'язково там, щоб був президент Трамп? От зараз він дозрів чи не дозрів? І взагалі, загалом для України це буде краще, чи це показує, що він, все ж таки незалежний? Знаете, я не знаю, зависимый, независимый. Здесь речь не о том. Здесь не о том речь даже, что хочет Зеленский встретиться или нет. Здесь речь о том, с чем он вернется 9 декабря от Путина, от Нормандской четверки. Мы же не знаем вот, ну, смысл всех договоренностей. Да? То есть мы понимаем, что уже какие-то пакеты решений подготовлены. Потому что Россия, тот же Путин, он настаивал, что пока не будет проекта финального коммюнике, так сказать, ну, встречи никакой не будет. Рассогласовали дату. Уже даже всплывают в сети, то есть там от каких-то там инсайдеров, даже содержание двухсторонних переговоров, да, о чем они могут говорить, там не только газ, а и восстановление авиасообщений, и восстановление транзита. Мы будем с Голом про это говорить, да, то есть это есть. И я так понимаю, уже, скорее всего, есть какие-то и решения. Давайте не будем забывать, что это не просто встреча, знаете, за кофе двух друзей или просто там двух врагов, двух людей, да. Это встреча двух представителей двух государств. Вот эти договоренности, они уже обрабатывались коллективом тех всех советников, которые работают на этих президентов. То есть это ж не просто так, да. То есть, поэтому в любом случае будем надеяться, что он что-то привезет. По крайней мере, я буду надеяться. Потому что я уверен, что второго шанса у Зеленского не будет.
Дійсно, ми теж думаємо так, що шансу такого не буде. Отже, рівно через тиждень, 9 числа, саміт. Я думаю, ну, ви можете мені заперечити, але я думаю, що вже оці, як ви кажете, протокольні служби вже більш-менш всі документи узгодили, прописали. Як ви думаєте, в той час що буде відбуватися в Києві? Ну, так званими реваншистами. Ну, ваші припущення. Це питання до двох, але спочатку ви, пане Руслане. Ну, мені здається, що будуть демонстрації як за те, щоб не було капітуляції, так і за те, щоб пошвидше завершити війну. Ви особисто вважаєте зустріч з Путіним і взагалі зустріч в нормандському форматі капітуляції? Ні, це звичайний дипломатичний крок, на який Україна довго сподівалася, і нарешті ми бачимо, що через півтора чи два роки він відбувається. І те саме питання стосовно розхитування ситуації, яке має відбутися 9-го, воно вже проанонсовано усіма так званими радикальними групами. Знаете, вот что интересно, если бы год назад вы сказали о реваншистах, ни у кого бы не возникло сомнения, кого имеется в виду, да? Сегодня уже так время изменилось, что реваншистами стали те, скоро кто реваншистами будут, называют реваншистами попередников своих. Да, безусловно, вот у Зеленского, понимаете, Зеленский очень сильно ограничен внутренней повесткой. Вот этой той внутренней силой, которая в Украине, да, протесты, улица, это общественные организации, которые настроены под Сороса, Голос, Вакарчук и все остальные. Безусловно, они будут очень сильно ограничивать окно возможностей для Зеленского. Мы не знаем, чтобы он мог привести. То есть здесь все будет зависеть от того, с чем он вернется. Безусловно, он будет оглядываться на Киев. А если в той час, уявить себе, нет, чисто гипотетично, постукаю, але уявить себе, приехал он туда, в нормандському форматі, і тут виявляються новинні стрічки, переповнені тим, що в Києві безпорядки, шини горять, блокується офіс президента. Тобто він хоче показати сили так званого реваншу, так? Нет, вы знаете, я все-таки уверен, что они просчитывают, ну не глупые люди, не просчитывают, что может состояться в Киеве, когда он будет в Париже, да, договариваться об этом. И здесь какие-то меры безопасности принимаются. Я уверен на 1000%. Да, безусловно, это не функция СБУ, да, то есть он попросить своего друга Баканова не может. В наведении общественного порядка, ну, это правоохранительная функция, то есть это национальная гвардия, национальная полиция, это Аваков. Если у них есть какие-то договоренности, если он не зря Аваков оставил в правительстве, Аваков гарантировал, что никакой улицы не будет, розогнати всіх з шинами – це ніякого труда не составить. Пане Руслане, ваша точка зору стосовно того, що, ймовірно, реваншисти захочуть доказати неспроможність Зеленського контролювати ситуацію навіть в урядовому кварталі? Ну, мені здається, ще буде багато виступів, і це ну, не перший і не останній, який, наприклад, збирається на 9 число. Тобто, ну, ви ж теж скептичні до того, тобто ми ж з вами усвідомлюємо, що більшість так званих реваншистів, ультрарадикалів, вони є підконтрольні спецслужбам, ну, так як в цьому світі. Ну, питання в тому, що всі радикали, вони, як правило, звідкись мають засоби до існування. Якщо вони не керуються громадським інтересом, тобто не живуть на членські внески, не живуть… Радикали, чим гірше, тим краще. Не живуть на якісь, скажімо так, ну, яскраві і помітні доходи, да, то, відповідно, десь ці кошти… Ви сумніваєтеся, що, скажімо, ті так звані бутербродні чи добові не зможе платити партія війни, так звана, так, реваншисти? Ну, як сказати, партія війни взагалі багато чого оплачує, як з одного, так і з іншого боку. Питання в тому, що протести можуть бути викликані тим, аби не дійшли переговори до, скажімо, конкретної зради, про яку всі бояться. Тобто мова йде про те, що аби не дати Зеленському повністю відмовитися від тих інтересів, які, за що ми воюємо 6 років. І в цій ситуації, звичайно, можуть бути різні виступи протесту. Я не думаю, що вони будуть гострі, але нагадувати будуть. Ну, гаразд, поки обмінялися думками і переходимо до наступної теми. Президент країни Володимир Зеленський не виключає, що під час саміту Нормандської четвірки у Парижі обговорить з президентом Росії Володимиром Путіним продовження транзиту російського газу через Україну до Європи. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Шпігель». Зокрема, Зеленський наголосив, що у разі, якщо Російська Федерація та Україна укладуть новий договір на транзит газу терміном на 10 років, то будівництво Північного потоку 2 перестане бути політичним питанням. Давайте послухаємо цитату президента. Для мене важливо, щоб питання газу було незалежним. Незважаючи на бажання обох сторін, це питання не повинно жодним чином стосуватися Донбасу.
Хоча я не виключаю, що транзит російського газу також розглядатиметься у нормандському форматі. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Отож, пане Олександре, уявіть собі, вперше президент уже сказав про зняття політичного відтінку для «Північний потік-2», не благаючи, так би мовити, Європу, що ви, будь ласка, тут якби ми хочемо, щоб ви продовжили санкції, але при тому всьому в тих санкціях передбачите пункт, щоб Україна через це прокачувала транзит газу. Ви сподіваєтеся, як взагалі реагуєте на таку заяву президента Зеленського? Очень положительно. Транзит должен. Я более того, я положительно отнесусь, если он привезет еще и прямой договор на газ, о котором еще Медведчук договаривался в марте, да, 25% скидка. Но здесь важная вещь. Я уверен, что эти переговоры состоятся, да, то есть у нас до сих пор был вопрос, а кто, собственно, от украинской стороны будет подписывать договор о транзите. То есть Украина настаивала, мы настаивали на том, еще с февраля, когда Украина представляла Клинкин в трехсторонней группе, настаивали на том, что это должно быть по европейским правилам, и, то есть, анбандлинг для этого уж произведен, да, выделили отдельно газотранспортную систему, создали оператора. Но смысл в том, что этот оператор, юридическое лицо, да, которое создается, оно должно пройти сертификацию в Еврокомиссии. Пока не пройдет, оно не имеет права подписывать договор. То есть до Нового года может, до 31-го года не следует? Вот сегодня прошла новость о том, что Кабинет министров принял решение о замене всех руководителей энергетических государственных компаний, в том числе и «Нафтогаз Украины». Коболев – это был ярый противник продлить договор. То есть два варианта. Либо новый договор уже с новым юрлицом, оператором газотранспортной системы, да? Либо продлить контракт с НАК «Нафтогаз», пока Украина не сертифицирует, и с тем юрлицом уже подписывать новый договор. Вот сегодняшнее решение «Нафтогаз», Кабмина по смене руководства всех энергетических компаний, в том числе и Коболева, для меня свидетельствует, что, скорее всего, Украина не успеет до конца года пройти сертификацию в Евросоюзе, и, скорее всего, будет продлен договор с «Нафтогазом», новый руководитель, уже не Коболева, а поставит нового руководителя, он продлит договор, и, соответственно, потом уже будет новый договор. Пане Руслане, то що, будемо очікувати на Новий рік, як така під ялиночку, знову ці Міллер закручує кран, там ті кажуть, а нам байдуже, у нас є ті закачені підземні сховища, так званий словацький газ? Ну, питання ж з газом, це завжди було політичне питання для вирішення, скажімо, політичних інтересів, навіть інколи на шкоду економічним. Всім вигідно торгувати з Європою газом. Європі, в першу чергу, отримувати дешевий газ, Україні заробляти на цьому газу, ну і Росії, відповідно, продавати. А фірмам прокладкам, які продають так званий словацький газ, взагалі дуже вигідно? Їм взагалі можна перепродавати українцям абсолютно ще з більшим наваром. Причому, я от не розумію, де тут патріотизм. Патріотизм в тому, щоб не купляти російське, а купляти перепродане прокладками, фірмами, да? Чи патріотизм в тому, що все ж таки, якщо ми говоримо про енергетичну незалежність і диверсифікацію, вкладати кошти в власний видобуток, вкладати кошти в інші джерела надходження газу. І тоді вже можна говорити про те, чи боїмося ми північних потоків, чи впливають на нас політично інші якісь питання. Пане Руслане, знаєте, от ви нагадали мені, завжди перед виборами політична сила використовує так званий газ власного видобутку. Якщо наш власний газ, він якраз там 20 мільйонів кубометрів він якби забезпечуватиме взимку, приходить Новий рік і починається жахіття. Ток-шоу, всі піаряться. Я, власне, ви сказали про цей банк, ну, тобто, що має бути створена нова структура. І ми бачимо, що де свідомий саботаж. Причому саботаж з боку прем'єр-міністра. Бо тому що невже він не знає, що це ж як мінімум недалекоглядно міняти два тижні, три тижні перед якраз сертифікацією керівників газотранспортних підприємств. И не только газотранспорт, все энергетические сферы. Знаете, вот как раз вот формула мне на мысль пришла, что такое, там спросили, что такое патриотизм. Это когда покупаешь российское, но не у России, да, через Европу мы покупаем российский газ. Вот это есть патриотизм, когда не напрямую. А здесь, безусловно, будут эти игрища вот с тем же газом, да, то есть транзит, безусловно. Понимаете, у нас вот эти вот все спекуляции по поводу внутренней добычи газа, да, ну, своего газа, они преувеличены. Ну, во-первых, у нас «Нафтогаз» потратил на это 40 миллиардов, а добыча у нас сократилась, если мы говорим о государственной. То есть у нас мы добываем 21,5 миллиарда кубов газа мы добыли за прошлый год.
Из них 16,5 – это государственная добыча, Укргаздобыча, ну и все остальное – это частная добыча. Да? То есть частную добычу мы регулировать не можем. Но опять же, мы добываем… Вот какая разница, сколько мы будем добывать внутри Украины газа у нас, если мы газ, который добывается в Полтавской области, нам продают его по цене, будто бы мы его купили в Германии на хабе Блюз Дюссельдорфа и еще заплатили транспортировку в Украину. Какая разница, сколько мы газа этого будем добывать? Укргаздобыча в 2015 году, когда были новые эти правила приняты, да, закон о рынке газа, только за один год, просто представьте, на 77 раз увеличил свою чистую прибыль. А звідки тоді у Коболєва буде 10 мільйонів заробітної плати каких за місяць? За все время он уже заработал 860 мільйонів гривень зарплати. Сколько он на это должен? Так він спрацює, можливо? Два, і от, знаєте, у нас обсуждають на госорганы, сколько йдуть. На Верховну Раду там мільярд, да, на содержание Офиса Президента, Кабміна по мільярду. На содержание Нафтогаза, это 800 человек, 2,6 мільярда гривень. Так може вони після роботи? Роботи залишаються. Пане Олександре, можливо, вони після роботи понад гроші... А це час... все в тарифі, це все ми оплачуємо, розумієте? Та ні, звичайно, це чорний гумор. Пане Руслане, от дійсно, якщо така ситуація в енергетичній сфері, ну, скажімо так, делікатно, мафіозна, і вона мафіозна є, грубо кажучи, від самого початку української незалежності, бо тому що, дійсно, транспортування газу, нафти, це є все, завжди були ті темні оборудки для олігархів. Більше того, навіть це було теми переважно президентської вертикалі влади. Завжди президенти відповідали за газ і завжди з президентами політично домовлялись, якщо пригадаєте всю історію. І в цій ситуації питання дуже просте. Нічого не змінилося. Знову президент летить на зустріч у Францію, щоб обговорити питання газу. Коли нарешті в країні буде щось нове, нова політика? Але ж ніби вже своїх людей розставив на енергетичні ті такі хлібні місця. Ну то тоді треба прозоро сказати, ось український газ видобувається по такій ціні, його можуть споживати українці по такій ціні, ось російський газ ми його продаємо в Європі, давайте ми його Європі продамо на кордоні з Україною і далі будемо розраховувати з європейськими партнерами, вони нам будуть платити за транзит. І в нас не буде питань потім з оплатою, у нас не буде питань з надходженням валюти до країни, у нас не буде політичних торгів, чи ми домовимося в цьому році на транзит газу, чи в наступному, чи на 10 років. Нам просто треба здорових лідерів, здорових керівників. А запитання до вас обох, коротеньке, я прошу так само таку лапідарну відповідь. А якщо, скажімо, на нормандському форматі так станеться, що вони юридично закріплять письмово в угоді 30% від загальної кількості транзиту. Може таке бути? 30% об'єм від газу, що Україна має право прокачувати через свої території. І відповідно на 3 мільярда, ну, 2 мільярда 700 мільйонів буде менше доходів в бюджет. Не зрозумію, де я про це. Ну, от я, якщо чисто гіпотетично припустити, бо я боюся, що вже все домовлено, і їм треба тільки це все діло узаконити письмово, отак як було, скажімо, з мінським форматом, і потім всі не знали, куди докупи зліпити, так? Але вже підписали, нема куди діватися. І так само зараз нормандський формат, який сприймається як панацея буцімто від усього. Вот чисто коротенько, вот как ваша думка? Ну, смотрите, договоренность идет о том, что Украине для того, чтобы наша газотранспортная система существовала, да, она была рентабельной, нужно примерно 50-60 миллиардов кубов в год, да. То есть речь идет о объеме гарантированном 50 миллиардов, сейчас договоренность, 50 или 60, это по принципу качай либо плати, то есть даже если ты не качаешь, ты обязан оплатить, и возможность увеличения до 90 миллиардов. Но, я напомню, здесь вот мы говорим, да, ждем от Зеленского, что он что-то там привезет. Я напомню, то есть Тимошенко, она сидела именно за это. Она была в Петербурге как премьер-министр Украины. Да? Директивы главе Нафтогаза, подписывает договор глава Нафтогаза. Директивы на подписание договора на определенных условиях, которых Зеленский может договориться об этих условиях, но директивы должен дать кабинет министров. Вот по России там все понятно. Если Путин договорился... Тогда Дубина еще был в державе, которая не была парламентско-президентская, а президентско-парламентская. Нет, и сейчас то же самое. Нафтогаз Украины, он подчиняет предприятие, ну, кабинета министров. Оно исполняет директивы кабинета министров. Вот если с Россией все понятно, то, что Путин договорился, Газпром исполнил, то по Украине, да, здесь директивы должен... Зеленский может договориться, но если саботируют кабинет министров, либо саботируют Нафтогаз Украины, то никакого договора не будет. Как кажут вот в анекдоте, можливі нюансы. Да, вот в этом и дело. У цих нюансах ніяк населенню не дають зрозуміти все ж таки, а хто заробляє на цьому газі і чому громадянам не знижуються тарифи, які обіцяли перед виборами. Чому перед виборами нам сказали, що буде збільшення доходів, зменшення тарифів, доступні ціни. Чому Зеленський зібрав всіх і сказав, що тарифи треба, а не наступний рік, а зараз понизити?
Але ми перейдемо далі і переходимо до наступної теми. Міністр енергетики та захисту довкілля Олексій Оржель сподівається, що черговий раунд газових переговорів між Україною, Росією та Європейським Союзом відбудеться цього тижня. Про це урядовець сказав на брифінгу. Він зазначив, що дві сторони – це Україна та ЄС – готові до перемовин у будь-який момент. За інформацією Оржеля, вже провели технічні консультації, тому найближчим часом переговори повинні перейти в конструктивне русло. Останні тристоронні переговори щодо транзиту газу через територію України з 2020 року відбулися наприкінці жовтня в Брюсселі. Ми готові до перемовин кожен день. Ну, тобто українська сторона, європейська сторона готові до перемовин кожен день. Більше того, ми готові і до кінця року буде відповідно приведене українське законодавство вже повністю приведене до європейського. Ми здійснимо відокремлення, як того вимагали і згідно наших відповідних зобов'язань. Які найближчі дати, виходячи з того, я маю надію, що це може бути 5 грудня попередньо. Звідки вони беруться, такі оптимісти? Ну, понимаете, рассказать это одно. Вот это вот как раз разговор, вот эта встреча на 5 декабря перед встречей в нормандском формате, это, скорее всего, то, что, о чем я и говорил, что смена главы Нафтогаза и изменение вот самой парадигмы договоренности, потому что трехсторонняя договоренность с Еврокомиссией, скорее всего, действительно, они не успеют сертифицировать нашего оператора. Сберегти до гарне лице при поганій грі. Нет, не сохранить лицо, а просто изменить договоренности, потому что на прошлой встрече Украина давала уже проекты договоров, которые Россия должна подписать с новым предприятием, с новым оператором транспортной системы. И, скорее всего, они действительно не успеет Еврокомиссия их сертифицировать. Скорее всего, действительно, они будут согласовывать 5 декабря о том, что будет не новый договор на 10 лет, а, скорее всего, краткосрочный и с Нафтогазом Украины продление. На каких условиях? Вот это, скорее всего, и согласуют. Ваша думка, пане Руслане? Ну, мені здається, що відбуваються маніпуляції, ми про них, на жаль, не дізнаємося, поки не отримуємо готовий текст документу. На жаль, нас не інформують про те, про що насправді домовляється в тіні. Ну, я думаю, що якраз оця тема газова – це завжди найбільш тіньова тема. І ми достеменно не будемо знати нічого, і, можливо, влада сама зацікавлена в тому, щоб ми нічого не знали. Але коли ми бачимо, що ті всі солодкі обіцянки ніяким чином не трансформувалися нам в дешевші і тепліші батареї, в дешевшу і гарячішу воду, скажімо, у ванні, яка зараз дійсно стала для більшості українців розкішу прийняти ванну. Це 0,3 кубометра води, і це реально для багатьох це дуже дорого. То ми можемо тільки передбачити, тут не треба бути дуже великими прогнозистами, що весною буде черговий обвал рейтингу президентської влади, ну і швидше всього, що і парламентської монобільшості. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю західним ЗМІ, що має намір порушити питання Криму на зустрічі Нормандської четвірки в Парижі. За словами Зеленського, якщо в нормандському форматі тема окупації українського півострова не обговорюватимуть, то він готовий ініціювати майданчик для таких переговорів за участю Російської Федерації, України і США. У відповідь прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков заявив, що, цитата, «тут жодної реакції Кремля не може бути», повідомляє видання РІА Новості. Пісков також додав, що, цитата, «будь-яке обговорення тему Криму неможливе і немає різниці, в якому форматі ставити це запитання». Як ми бачимо, що сам Зеленський пробує до нормандського формату додати те, що зараз свідомо геополітичними гравцями виводиться за межі, так би мовити, щоб не мохнатіть бабочку. Бо тому що якщо з Донбасом більш-менш зрозуміло, то Крим, і це показує навіть те, що карти на картах Google Крим з вчорашнього дня вже позначені як, на жаль, позначені як російський, це означає, що ж геополітичні гравці що, зливають Україну.
Ну, вы знаете, говорить можно что угодно, я имею в виду этих геополитических игроков. Ну, безусловно, их эти вопросы мало беспокоят, потому что действительно Крыма в повестке дня нет. То, что Зеленский хочет поднять Крым, мы же понимаем, что когда он уедет, на улицы выйдут радикально настроенные люди. И для них вопрос, чей Крым, он стоит актуально. Если Зеленский поедет, он начнет о каких-то подвижках договариваться по Донбассу, а по Крыму не поднимет ни одного вопроса, да, для них это будет, ну, это величайшая зрада будет. Безусловно, мне кажется, Зеленский хочет Крым вписать в эту повестку. Я думаю, ну, Песков уже заявил, что Путин готов к этому разговору. Ну, что Путин, в принципе, может ему ответить? Ну, то же самое, что он все 5 лет говорил. Крым наш, там, ну, и все остальное. Но в любом случае, Зеленский, я думаю, все-таки включит Крым в эту повестку, хотя бы хоть как-то, ну, чтобы его никто не обвинил, когда он прилетит обратно, что он эту тему даже не поднял. Пан Олександр, в нас... Ми нікуди не поспішаємо. В нас це саме глобальна тема, бо тому що я вважаю, що якщо політики, тим більше геополітичні гравці, хочуть вивести тему Криму кудись за межі... А вони так хочуть. От пропозиція Зеленського вивести з нормандського формату. Тобто він же ж пропонував США, Росія і Україна, да, обсудити Крим. Да. Тобто це вже вивести за скобки нормандського формату. Тобто в нормандському форматі ми обсуждаємо Донбас, Крим ми обсуждаємо десь там США. Але при тому Трамп сказав Зеленському, що ви, будь ласка, зустрічайтеся з Путіним і собі вирішуйте. Ну от, а потім це вже третій шаг, четвертий. Я маю в виду, що от цим шагом це і так вже виноситься за скобки Донбасу. А може ми не поспішаємо? У нас тема Криму – це саме глобальна на сьогодні, на цю годину тема. А можливо це реверанс в бік ультраправих? Можливо, це реверанс в той бік, в який 5 років не згадувався і був виведений справді за діалог, саме міжнародний діалог з боку колишньої української влади. Тому що виходило так, що поприймали рішення про те, що Крим окупований в ООН, поприймали рішення в міжнародних організаціях, а далі питання з боку України ніяким чином не піднімалося. І ми бачимо, що в мінському форматі навіть про Крим нічого не згадано. В цій ситуації, коли Зеленський згадує про Крим, він, по суті, знову відновлює ті питання, які стояли 5 років тому і так і не вирішені. Знаєте, шановні, я хотів би сказати, от я вчора приїхав з Женеви, там був форум ООН, і, власне, я подивився, як Україна пробує вирішувати питання Криму. Мається на увазі українська делегація, я сидів поряд, знаєте, там була там Україна, потім Ізраїль, потім Росія. Я так сів, я запитався дозволу, табличка України, думаю, свої, хоч я там був в статусі запрошеного гостя. Але українська делегація, коли почав виступати Руслан Бальбек, як би то не було, з точки зору стосунків між Україною і Росією, але це законно обраний з точки зору російської легітимності депутат, кримський татарин Руслан Бальбек, який обраний, а нагадую, в Криму у нас понад 200 тисяч кримських татар. І в Києві, кажуть, не більше 100. І тому тут є важливий, власне, такий нюанс. Знаєте, як українська делегація реагувала? Просто... Отак брала і табличками стукала, стукала, стукала. Я вже йому кажу, слухай, а ти не можеш так головою себе постукати? Ти розумієш, що це ООН, тут вони домовилися, це ви між собою, ну, ми можемо воювати, але в ООН треба говорити, дискутувати. От ваша точка зору, от чому парламентська асамблея Ради Європи, ця ганьба, що Україна тепер не знає, яким чином знову туди потрапити. Зараз ганьба, яка я на власні очі бачу, навіть це знімав на телефон, в Женеві. На засіданні на форумі ООН. Чому Україна на дипломатичному рівні питання Криму, грубо кажучи, профукує? Ну, знаєте, можна було їх ще попросити, щоб вони по-англійськи стукали, може, вони на українські стукали. Слухайте, це не смішно? Пан Олександр, ви розумієте, вони за наші з вами податки. Я розумію. Вони ганьблять державу в прямому ефірі. Ну, ви ж розумієте, що вони стукали не для Англії, там, не для Америки, не для Франції. Ні, то стукали для нашої внутрішньої повістки, для того, щоб показати себе. Та всі на нас дивилися, всі країни. Всі... Правильно, їм на це плівати. От смотрите. Мені було соромно. Коли ООН учреждали, то есть стран-учредителей ООН, их, по-моему, если не ошибаюсь, было 67, да? Прошло менее 100 лет. На сегодня уже около 200 признанных ООН государствами. То есть на самом деле на геополитической карте, вот там, где большие страны диктуют, чей Крым, сколько там, на сколько государств Югославия распалась, сколько государств из них кого признали, не признали, але ще від часів это Лиги так мало нації, и так неважно. Ще від часів Ліги нації завжди це існувало як площадка для дипломатичного вирішення економічних та військових проблем. Безусловно.
безусловно, и установление каких-то правил игры. Безусловно, эта площадка существует. Но я просто хочу, чтобы... К чему это веду? Это к тому, что вот мы здесь сидим в Украине, мы думаем, что мы пуп земли, весь мир с нами, весь мир озабочен нашими проблемами, и весь мир будет решать сейчас давить на Россию и там возвращать нам Крым. Я это веду к тому, что нет, это только наша проблема, и именно с Россией. У Америки свои интересы. Завтра не договорятся с Путиным, да, как Трамп сказал уже. Крым сдал русским. Обама, не я. Был бы я бы не сдал. Да? Тут для них это тоже своя игра. Турчину. Совершенно верно. Вот пусть Зеленский поднимает вопрос. Поруби. Да, кто сдавал? Вот это решение с НБО, кто принимал у нас. Сдать без боя этот Крым. Понимаете, то есть у нас вот это мамчуры, все остальные, которые Крым куда просто оружие просто там сдали, героями Украины стали. Да, то есть они изменили присяги, стали Украины. Сталин бы их расстрелял за это, по большому счету. То есть у нас этот вопрос не поднимается. Вот у нас, да, чий Крым? А кто сдал Крым? Если Русі з Вербі, я прошу утримати від того, що хто кого би розстріляв. Пане Руслане, це в порядку чорного гумору. Пане Руслане, от прокоментуйте, я просто став свідком. Я виставив це, записав і виставив собі там на Ютуб, там багато тисяч переглядів, власне, цю негідну, таку, я би сказав, ганебну поведінку української делегації, яка за наші з вами кошти, ми її, по суті, утримуємо платники податків, і вони ганблять Україну. І коли всі дивилися, а вона 5 разів ведуча, спікер, вона говорила, ті піднімають табличку, вона їм додає слово, бо це ніби по процедурі. А вони то саме повторюють. Ну знаєте, як є така пташка какаду, що вона так дубає то дерево, так, щоб в неї видно голова не болить, бо там мозку немає. Скажіть, будь ласка, оця негідна поведінка дипломатів, це свідомо чи це можливо? Може банально, щоб там забрати час для виступу, або просто показати, що ми трошки неадекватні, але можливо, як наступна влада буде, саботаж теперішньої дипломатичної школи. Питання дипломатії – це питання находу ефективних рішень, ефективних методів впливу. Напевне, ті, хто зараз були присутні на сесії, вони вирішили, що шляхом такого бойкоту вони можуть на щось впливати. Але потрібно зрозуміти, що Росія набагато більше продумає своїх методів впливу. І коли вони виставили, наприклад, представника Криму, обраного ними від їхньої адміністрації, потрібно було виставити українського представника Криму з боку української делегації і повести… Мустафу Джамільов, його підтримує не менше 100 татарів тут в Києві. 100 тисяч. І питання йде про те, що коли говорити про меджліс, то треба цих представників запрошувати для того, щоб вони довели легітимну позицію України, легітимних представників кримських татар, для того, щоб це був дипломатичний діалог, зрозумілий для інших країн. Тому що як ми можемо довести для інших країн в світі якісь свої позиції, якщо ми не будемо логічно, послідовно і аргументовано виступати? Бо резолюції прийняті, вони не виконуються. Далі будуть наступні кроки, вони мають бути послідовні і доводити нашу позицію. А просто тупати ногами, чи хлопати долонями, чи бити табличками, це може повпливати конкретно на одного виступаючого, але нам потрібно говорити про вплив на світ. А на вашу думку, на що тоді розраховує пан Зеленський, коли він ставить питання Криму, так би мовити, позачергово, так, в форс-мажорному порядку, можливо, він хоче заперечити слова Макрона про те, що нам потрібна Європа від Лісабону там, до Владивостока. Чи, можливо, підтримку Меркель, очікує на підтримку Меркель, яка лобіює зараз «Північний потік-2»? Знаєте, я глибоко убежден, що поднятие вопроса нормандской четверки по Крыму – это исключительно для внутренней нашей повестки. Мы же прекрасно понимаем. А что, взорвутся переговоры? Да ничего не сорвется. Смотрите, поднял Зеленский вопрос по Крыму, да? Меркель поддержала, Макрон поддержал, они его и так поддержат. Крым – это Украина, они это заявляют. Стой, Путин скажет, Крым – это Россия. Все, я не знаю, чем это закончится. Вот у Зеленского, там глава СНБО, Данилов, по-моему, фамилия его, он сказал, что по Крыму есть какой-то план, да? Но мы его вам не озвучим, потому что он должен быть секретный. Ну как секретный, послушайте, мы же говорим, что мы будем возвращать не военным путем, да, а дипломатическим. Дипломатический путь не может быть секретным. Это значимая информация, мы должны знать. Я имею в виду, что если дипломатический, он не может быть секретным. Ты его никак не скроешь. Если вы приезжаете в ОБСЕ или в ООН, либо в любое государство, то это не секретно. Секретно это военный путь, да, то есть, чтобы Россия не успела подготовиться, например, там, к какому-то нашему блицкригу, если он возможен, да. Если мы говорим о дипломатическом пути, то он должен быть. Я, если честно, вот многие у нас говорят, что существуют какие-то планы дипломатического возвращения Крыма. Если честно, я не верю в это. Я не вижу никакой план. До речи, секретарь РНБО сказал, что такой так званый план по реинтеграции Донбасса, который сейчас выкинутый в интернете, что он гуляет, что это тоже фальшивка, что это как бы часть информационной атаки против Украины. Нет, смысл в том,
Здесь речь не просто о реинтеграции. Здесь там речь, он говорит, о вбросе, о плохом, скажем так, отношении, что там фильтрационное, там типа не лагеря, а как-то. Ну, короче, плохое отношение к людям в этом смысле. Да, а не в смысле реинтеграции. То есть о том, что реинтеграция, это и Россия не отрицает. То есть есть определенные условия, при которых, то есть возвращается граница, да, ну, и Донбасс реинтегрируется в Украину. То есть это прописано в Минских соглашениях. Вот сказать, что какой-то документ, который был, ну, не то что признан кем-то еще в мире, да, то есть просто какой-то документ, чтобы Украина хотя бы предложила. Вот мы предлагаем такой-то план, просто в ООН предложили бы, да, вот вас тут около 200 государств. Кто поставит подпись под этим документом? Ну, чтобы действовать с нами там в одном русле, да? Вот план, то-то, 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 давайте делать вместе то. Есть такой? Нет, я его не видел. Вот за 6 лет, с 2014 года, я не видел ни от Порошенко, ни от Зеленского. Покажите, вы же идете на международную повестку, вы говорите, весь мир с нами. Вы хотите, чтобы нас поддержали. Не надо, вот как вы сказали, да, вот это, стучать в ООН. Вы придите с бумажкой. Вы знаете, как в Верховной Раде законопроект кто-то вносит, да, инициативы, и собирает подписи. Ну, там, от разных фракций, чтобы показать. Вот и вы придите в ООН, соберите подписи. И потом покажите, так гляньте, вот с нами вот 50 государств, даже этого ж нет. Пане Олександре, знаєте, я був, таке відчуття, що всі так засуджуючи дивилися на, бо я ще поряд сидів, ще й на мене дивилися, що мені було як українці соромно за дії української делегації, але так дивилися, що, знаєте, тут таке ще відчуття, що трошки різний менталітет, бо тому що для європейця вони не розуміють, що твориться, вони надають слово, і вона 5 разів то саме повторює, а наші, знаєте, як какаду. І, знаєте, в слов'янському менталітеті, можливо, підійшов би, як то кажуть, дав би в жбан, і, може, би дійшло. Ну, от так, як зараз говорять, там, неонацисти бігають по вулиці, ну, вже ті муфлони такими зграями вже не бігають в камуфляжах, але раніше бігали, коли їм були, як то кажуть, були на довольстві, так? За попередні влади, там, вони там... калічили, там навіть бували там і журналістів, і громадських діячів. От уявіть собі, завжди в них питання, сакральне питання, чий Крим. І я кажу, слухай, а ти хочеш з російською армією воювати? Так російська армія, вона от, бо красний чабан, чонгар. Будь ласка, гарантовно, якщо, скажімо, Донбас – це ще під знаком питання, чи тільки воєнспеці і добровольці, чи регулярні частини, то тут гарантовані регулярні частини російської армії. Чому нема жодної там... навіть агресивного випаду в той бік, а більше того, щоб, не дай Бог, не було провокацій. Я просто знаю, коли я законним шляхом перетинав Крим, я їхав туди як блогер. А чому? Там по українському паспорту можна їхати. Більше того, я спілкувався з депутатами там в ООН, і жіночка Анастасія її звати, знаєте, вона виявляється голова товариства в Криму української мови. І вона ще мені так сказала, я не зміг парувати, ну, їй відповісти, вона каже, а от за часів, коли ви були, коли був Крим, ну, після 56-го року, до цієї, коли в нас Крим віджали, то ви не робили кримсько-татарську мову державною, а ми зробили. Я не мав що їй заперечити. Причому вона говорила чистою українською мовою, бо вона там, це не товариство, яке, до речі, фінансує. Кримсько-татарський. І крім того, там зробили і українська державна мова у Криму, і кримсько-татарська. От як, що би ми могли заперечити отим, як перепрошую, муфлоном, які бігають в камуфляжах і всі питаються, чий Крим? Ну, питання в тому, щоб повернути Крим, справді потрібна порядок денний, потрібна дипломатична робота, якщо ми не хочемо військового сценарію. І, відповідно, це має бути послідовно і не за один день, і не за одні протести. І в цій ситуації з боку української МЗС ми не бачимо таких послідовних дій, які продовжувались після рішень міжнародних організацій, все ж таки, як ми повернемо Крим. І це має бути порядок денний для президента, для Кабінету міністрів, для місцевих адміністрацій, для роботи з кримським населенням, для того, щоб вони бачили чітко, що Україна про них турбується, що Україна збирається повернути Крим, і саме як. І це питання «як» – це ключове питання, з яким треба виходити на міжнародну арену. Теж до теми Криму. Чому президент Зеленський, ми бачили, що він користується продукцією Apple? Чому після того скандалу, що навіть колишній фізик-теоретик і колишній міністр зовнішніх справ пан Клімкін сказав, що треба робити саботаж продукції Apple, президент Зеленський демократично робить будь-то запис селфі на iPhone? Чому після того, як це дійсно, мені здається, це демарш? Бо тому що раніше більший хай піднімали,
А тут демонстративно Крим зафарбований в кольори російський триколор, російського прапора державного. Немає жодної заяви українського уряду. Ні від МЗС, ні ноти протесту, ні якогось там звертання, бодай, до Apple компанії, Macintosh, чи як воно, Apple називається. Ну, це мала бути логічна державна позиція, це мало б звернення, в першу чергу, від МЗС. Якщо в нас професіонали на місці, то вони повинні на це реагувати. І далі вже президент повинен би цю тему підтримати. Особливо, коли професіонали тільки вміють стукати дощечками. Ваша точка зору? Надя, мені кажется, Зеленський зараз нічого не робить, він просто не хоче нагрівати градус, повищати градус перед нормандською зустрічю. Він просто зараз, моє мнение, він старається всі ці вугли смягчати, щось не обратити внимання для того, щоб, не дай Бог, цю зустрічу не сорвати. Дійсно, ми він не розодорить таким чином, навпаки, не розодорить оцих ультрарадикалів? Ну, я не знаю, насколько, я не пользуюсь телефонами iPhone, и, если честно, мне там кто, ну, понимаете, в чем смысл? В Киеве iPhone... затримали не, я не за то, людей, які там я робили... Я понимаю, но это все, ну, вот, ну, знаете, на ментальном уровне, на уровне моральности. Вот ни Apple, ни Google, да, там, ни Tesla, там, ни любая компания, это абсолютно не те международные институции, которые признают, либо не признают государственность какого-то там субъекта. Это сутьево. Вони повинні керуватися... Ну, если честно, для меня это не существенно. Если для них существенно, то пусть они Зеленского зададут вопрос, почему он пользуется Apple. Вы считаете, что было бы не сутьево, если бы, скажем, Украину зафарбовали російський триколор на карті Google? Google Maps? Я сьогодні, смотрите, я не пользователь Apple, но я сьогодні вже слышал, що якщо заходить з України, то там Крим України. Якщо заходить з Росії, то там Крим Росії. Я не знаю, возможно, може бути, якщо з Америки зайти, то там Крим Америка. До речі, ваш телефон включений, можливо... У мене не Apple. Ага, щоб перевірити. Я не знаю. Це, до речі, цікаво, бо ми, можливо... Ні, ну, оце тема просто Крим наш, і тут такий показовий ляпас. Політичний ляпас, дипломатичний. Ну, має бути чітка, швидка реакція, і після цього не піднімати, ну, скажімо так, зайвих емоцій, а просто діяти аргументовано і послідовно. Якщо ми не можемо діяти професійно, то, відповідно, треба вчитися, а якщо нема кому вчитися, треба міняти кадри. Ну, я, можливо, кажуть, що якісь роблять акції перед російським посольством, що, буцімто, власники телефонів Apple мали би викидати. Ну, це, розумієте, це все одно не государственна позиція. Вибрасувати телефони в мусорне відро, ну, це, ну, як сказати, ну, це методи вулиць. Якщо ми говоримо о государстві України, то є СНБО, воно може приймати рішення. Пусть СНБО заблокує. Ну, знаєте, пам'ятаю, чужинець тут, господар українець. Ні, я не за то. Це, ні, це не государственна позиція. Государственна позиція, там, наприклад, зібралася СНБО і прийняла рішення о блокуванні цих карт в Apple в Україні, пока они что-то не изменят. Вот это государственная позиция. Все, погоджуюсь это с вами. Просто поза, игра на камеру. Погоджуюся. И у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Мы вас слушаем. Питание, Луцкий Василь. Питание следующее. Чому вы не згадуете, и это первая причина, кто віддав Крым? И выходит из всего, мы будем думать, как его повертати. А повертати треба, спочатку треба, щоб була економічна ситуація в Україні і була зарплата вища, ніж в Росії. І він автоматично повернеться Крим до нас. Власне, глядач, пане Руслане, чітко вказав проблему, що якщо б, скажімо, самі кримські люди, а я вважаю, Крим – це Україна, якби вони побачили, що в Україні не бігають стадами ці муфлони, в камуфляжах, які там перешкоджають журналістській діяльності, які, скажімо, ну, грубо кажучи, калічать навіть громадських активістів. Якби вони бачили, що в нас держава займається тим, щоб реально знижити тарифи, а не для того, щоб черговий якийсь придумати закон, який нас робить в черговий раз знов біднішими, то, можливо, би кримські люди подумали, слухай, а чи не надто ми поспішили на референдумі? Ну, тут питання ще легітимності того референдуму, чи був він легітимний. Погоджуюся, зеленими чоловічками це був неправдивий референдум. Нереально. Да, але питання... ви ж були в Криму, ви що не знали, яка там обстановка до 2014 року? Ж там, по суті, там більшість населення таки дійсно мали пієтет перед Росією і перед Путіним. А те, що Кримом ніхто не займався, це правда, і тому дуже легко було його захопити таким чином. А СБУ ми фінансували, ви розумієте? Я коли був тоді в статусі військового кореспондента, і коли це тоді була закрита інформація, бо тому що так сталося, що мій одногрупник по інституту потім був заступником Наливайченка і був керівником контррозвідки. І я тоді не міг цю інформацію, але мене переповнювало, коли я дізнався, що виявляється, от вам, до речі, це запитання
бо я не знаю, чи ви оперуєте цим фактом, я вам скажу. З 4630 атестованих працівників СБУ, а це було дві управи, Сімферопольська і місто Севастополь. Як ви думаєте, коли Наливайченко дав перший день наказ без секретки, без посвідчень навіть переходити на Чонгар на Красний Чабан, без членів родини, просто виходити з Криму? Як ви думаєте, з тих 4631 чоловіка стільки виконали наказ свого безпосереднього керівника? Я вам нагадаю, всі під погонами атестовані, тому що вони є офіцери. Мабуть, не більше 100 чоловік. Примерно 2%, это и в армии то же самое. Они покинули Крым, все остальные остались. Вы дуже оптимистичні. Ні, я просто читав это. До рівня патріотичності структури, такої, як ми отримуємо за власні податки, 15 чоловік. 10 – це контрозвідка київська, які там були на перевірці, і 5 – Західної України, яким там не дали квартири, садочки дитячі і тому подібне. Тобто, ви розумієте, ми 25 років незалежності фінансували, по суті, підрозділ ФСБ. А ви кажете, чому в Криму не займалися? Та, можливо, свідомо не займалися? Пане Олександре. Возможно, не займалися. Ви знаєте, я пам'ятаю, 2010-й год. Поглядач, власне, запитався про Мамчура, про Тучинова. Смотрите, 2010-й где-то. Вот едеш, вот я помню, в Крым ездил, да, ну, на трассе там поесть, где становишься? Там, где дальнобойщиков много, да? Придорожное кафе, крымско-татарская кухня. И вот спрашиваешь просто, да, вот там, а вкусно там блюдо, там, лагман какие-то, названия непонятные. Ну, не знаю, украинцам нравится. То есть, понимаете, то есть Крым, он всегда себя считал Крымом. Не... И это, знаете, наша проблема. Вот и то, что Хрущев в 56-м году передал? Нет, я не за то. Смотрите, вот как у нас было принято. Крым, ну, вот отдыхать. Крым. Да вполне тот Крым, я за эти деньги лучше в Турции оторвусь. Да? То есть этот Крым никому не нужен был. Как только Крым ушел, он стал сразу нужен всем. А вот здесь, вот возвращаясь вот к тому, как возвращать... Это при том, что Украина сити вклала после 56-го року в розвиток. Ну, сколько они там с 90-го года никто не вкладывал. Точно так же, как и все наши регионы. Нет, мы не вкладывали. С 56-го року. Нет, с 56-го вкладывали. Но опять же, это был Советский Союз. Украина, когда стала уже независимой, вкладывали в Крым ровно столько, сколько и в любой другой регион. У нас износ всех основных фондов страны – это 80%. Но по плану, да, вот то, что говорилось. Вот если у Зеленского будет такой план, вот как зритель сказал, что у нас будет все, ну, экономику поднимем, все будет хорошо, потом вернутся к нам люди, да, это значит, что этот план, что Крым никогда не вернется. Не потому, что у нас лучше не может стать, чем в России, а в том смысле, понимаете, в международном праве, ну, вот его диктуют сильные. Вот границы вот это между самоопределением народа, правом на самоопределение. Территория и люди, тут есть нюанс. Да, между правом на самоопределение и сепаратизмом, разницы практически никакой. Это решает вот сильное мира сего. Да? Люди, возможно, и захотят в Украину, да, если предположить. И даже они могут самоорганизоваться и провести какой-то референдум. Но Украина станет ли сильнее России, чтобы сила этот Крым забрать? Нет. Пане Руслане, може у вас якийсь оптимістичніший прогноз? Ну, я поки що не бачу, як економіка може повпливати на владу Росії для того, щоб Крим повернувся. В цій ситуації це тільки воля громадян України, воля іноземних організацій для того, щоб вплинути на волю Росії і повернути... Як прості громадяни можуть вплинути на волю Росії, коли українські дипломати за наші з вами гроші стукають, перепрошую, що я вже йому кажу, ти головою таку постукай, ти мене... Воля українських громадян в тиску на наших дипломатів. Тому що тільки під тиском наші дипломати можуть вчитися працювати, а якщо ці не можуть, то інших дипломатів, які зможуть. Пане Руслане, пан Олександр назвів свій приклад, коли там ще 10-го року, коли він був в Криму. Ви ж їздили, напевно, в Крим, ви ж орієнтуєте ситуації до 13-го року, до зими 13-го року і після. Напевно, спілкуєтеся чи спілкувалися з своїми друзями, знайомими, можливо, ймовірно, родичами. Ваш прогноз тих людей, якщо би зараз уже з усіма нормами міжнародними, з дотриманням ти всі контролю, ОБСЄ і тому подібне, якби провели зараз референдум? Без зелених чоловічків. Чи захотіли б кримчани бути в Росії? Мені здається, що не захотіли б. Тобто референдум би показав все ж таки повернутися на територію України, до влади України. У меня нет на это ответа. Но вы не спілкуетесь с местами? Потому что справа тем, что... Понимаете, ну это настолько, насколько я общаюсь. Ну это единицы. В Крыму живет более миллиона человек. Я минулого тижня спілкувався с такая Ольга Половкова. Вона місіс, до речі, місіс Всесвіту, переможеця конкурсу місіс Всесвіту в Росії.
в 2017 році. І, відповідно, була так, там так само в числі фіналісток. До речі, мама 5 дітей і надзвичайно позитивна жінка. Я з нею познайомився в Криму. Я був шокований, що вона зберегла і українську мову. І вона дійсно їй болить, що як це тут діло дійшло до війни і тому подібне. І ви знаєте, вона мені сказала, каже, Руслан, от чому в тебе і взагалі на всіх українських телеканалах немає жодного позитиву про Крим? От розкажи, наприклад, що от я, вона, ця Ольга Полоков, вона є організатор, ну, вірніше, як представник від цього конкурсу «Місі Всесвіту» по Криму і по Севастополі, по місті Севастополі. І вона каже, Руслан, от віце-міс в Криму стала татарочка, мама 4 дітей. Тобто, ви розумієте, конкурс між «Міс», де часто спрацьовують на чоловічі наші інстинкти, і «Місіс», де заборонений показ вихід в купальниках, це суттєва різниця. Там треба показати, наскільки ти мама, берегиня і тому подібне. І ви знаєте, я був сам шокований, коли вона мені дала додаткову інформацію. Я, от, власне, до речі, користуючись можливості ефіру, і вам, і нашим лицям розповім, що дійсно віце-місіс Криму стала татарочка. Я, на жаль, не можу пригадати зараз її прізвища, але теж мама 4 дітей. І це показує стосовно того, яку частину кримських татар контролює Рефат Чубаров і Мустафа Джемілєв, і яку частину контролює навіть той самий, з якого пробують зробити одіозного, Руслан Бальбек. Я так на майбутнє просто, щоб ми орієнтувалися стосовно того, що часто, густо, позитивні новини, вони трошки, можливо, охолоджують оцей пропагандистський запал наших офіційних ЗМІ. І коли ви не полінуєтеся через месенджери, поспілкуйтесь з вашими чи колегами-політологами, чи журналістами. Я не думаю, що СБУ зразу дізнається, що ви там через вайби поговорили. Але коли ви отримуєте правдиву інформацію, наприклад, стосовно того питання, яке я вам задав, чи проголосували би кримчани, якщо б не було зелених чоловічків, був би референдум з дотриманням української конституції і всіх міжнародних участі всіх у міжнародних моніторних організацій. Мені здається, ви би трошки по-іншому відповіли. А це мені так здається, це, власне, моє оціночне судження. Я не можу. Але давайте таким чином, у нас є по 2 хвилини, для вас є по 2 хвилини, щоб ми подарували, власне, людям, які зараз накручені негативними новинами, там дитину застрілили, там, ну, одним словом, суцільна бульварщина. Давайте подаруємо людям на початку робочого тижня, у понеділок, тим більше падає, почав падати годину тому сніжок в Києві. Ну, звісно, для київської влади це була новина, бо вони не знають, що зима починається, коли падає сніг, і завтра буде жахіття на дорогах Києва. І 9 балів заторів швидко так, пройшли. Так, але давайте подаруємо людям оптимізм. У вас 2 хвилини для оптимізму і у вас. Ви перші. Ну, по-перше, як би там не було, погода нас продовжує радувати, і, відповідно, 1 січня не за горами, і, відповідно, буде багато свят. Стосовно того, що ми будемо святкувати, звичайно, кожному потрібно готуватися, чи бажати кращого, але готуватися до всіх сценаріїв, відповідно, потрібно більше подумати до того, до чого йдуться, скажімо, політичні питання, що в нас з економікою, і в першу чергу покладатися на власні сили і об'єднувати свої зусилля з своїми друзями-колегами для того, щоб коли ті чи інші негативні сценарії будуть спрацьовувати, ми все рівно були сильні і завжди могли перемогти. Ваші 2 хвилини оптимізму? Знаете, очень сложно найти какой-то оптимизм, но все-таки я постараюсь. Безусловно, есть праздники, нужно, безусловно, не выпадать из жизни. Безусловно, нужно следить за политикой, за какими-то трендами, которые происходят в нашей стране. Но нужно не забывать, что жизнь идет, есть семья, есть дети, есть какие-то жизненные радости. И на них отвлекаться, конечно же, больше. Потому что действительно, ну, реальное человеческое счастье, оно где-то здесь, рядом, да, как говорят. Обошел всю землю, а счастье было всегда за спиной. Поэтому нужно всегда во всем пытаться находить какой-то позитив. Вот тогда и будет хорошо. А то, что, на что мы повлиять не можем, вот на нормандскую встречу, на наш Крым, когда он вернется, мы не можем, как просто граждане, повлиять на это не можем. Вот поэтому нужно меньше это брать в голову, потому что пропаганда именно этим и занимается. Не дает нам все это плохое из своей головы убрать. Лучше подумать о снеге, о домашних животных, о родных. Дякую, бачите, дякую за ваш оптимизм. Я ще нагадаю для наших глядачів, що
почався великий для православних і для греко-католиків, почався великий піст передріздвяний, і мусимо вже орієнтуватися на те, що от глядачам дуже гарна порада є, власне, з сторони пана Олександра і з пана Руслана, що нам треба задуматися, що в нас виходить з рота, а не те, що там дехто думає, що там треба постити, а не дай Бог якихось там 50 грам якогось лікеру випити до кави чи коньяку. Проблема, це ще мій, до речі, покійний дідусь, Яків Якович Кобилянський, до речі, він теж в Червоній армії воював, купа мав поранень, мав ті такі шановані ордени, там червоні зірки, за відвагу солдатську таку саму шановну медаль. І він казав, що гріх не те, що до рота, а гріх те, що з рота. І я закликаю всіх наших, ну, так виходить, політиків, бо ми до них апелюємо, ми вас обрали, і за нашою звичкою забули навіть толком, за кого голосували. Пригадую, можливо, о, такий гарний був з короткою стрижкою або там в вишиванці. Але звертаємося, ми апелюємо до політиків. Шановні, кажучи такою вам зрозумілою мовою, фільтруйте базар, не накручуйте людей негативними меседжами, не створюйте ці негативні новини. Думайте, чим ви, які ви сайти переглядаєте у Верховній Раді, знаючи, що вас обов'язково журналісти ззаду обов'язково фотографують, знімають на відео, і, можливо, вони теж цікавляться розцінками того, що ви там вишукуєте в інтернеті. І найголовніше, я теж звертаюся до українців, користуючись таким моментом, початок робочого тижня. Почалася зима. У нас годину вже падає сніг тут, в столиці, на Подолі. І дуже символічно, я вважаю, щоб ми, українці, замість того, щоб зараз черговий раз переглядати випуски новин, де будуть тільки негативні новини, а просто взяли і передзвонили до своїх знайомих, яких ви ще зберегли в Донецьку, в Луганську, в Криму, і просто побажали їм хорошого, щасливої зими, теплих батарей, мінімальних тарифів, здоров'я, кохання, удачі, мирного неба, всього найкращого. А я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політичний експерт Руслан Синельников та громадський діяч Олександр Скупченко. Це була програма «Прайм Аналітика». Зустрінемося завтра рівно о 18:00. Також і нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся, попереду багато цікавого.